старший син у мене був в Азові, менший був в 8-му полку розвідником. Для нашої сім'ї війна не закінчувалася з 14-го року. Я мати воїнів, двох синів, які сьогодні захищають Україну. Олександра, 33 роки, і Богдана, якому 29 років, які сьогодні воюють за Україну. Я працюю педагогом, директором школи. І в мене хлопці. Хлопці – це завжди дуже цікаві особистості в системі соціуму, тому що вони дотепні, вони чудернацькі, вони захисники. Якось був такий період суспільства, що в нас не дуже була популярна військова справа. А я чомусь, як мама, подумала, що вони ростуть такими розбишаками, хоча вони в мене і були уважні, і закінчили юридичні вузи обоє. Я кажу, підете в армію. Ну, вони це сприйняли дуже смішно. Мама, не переймайся, зараз ніхто не йде в армію, це не є престижно. Але вони мене почули, вони відслужили в армії обоє, менший. Якраз тільки демобілізувався, його визивають і кажуть, ти знаєш, треба їхати. Є сутичка військова, є така антитерористична операція, і треба їхати. Він прийшов до мене, йому було 19 років, і сказав, мамо, я буду йти, ти не хвилюйся, мама, ти не хвилюйся, ти пишайся, я в тебе сильний, я тобою, мама, так пишаюся, тому що ти мама героя. А через рік старший син сказав, мамо, мені тебе дуже жаль, але я не зможу, я теж мушу йти. Пішов в Азов. А через рік прийшов чоловік, захищаючи батьківщину, він віддав своє життя. Я, як педагог, знаю, щоб виросли діти-воїни, їх треба виховувати з дитинства.